Вітаю в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. На початку випуску говоритимемо про таке. Захищав свою країну мужньо і віддано. Наші діти, наші онуки жили в нашій щасливій великій Україні. У Кривому Розі попрощалися з героїчним земляком Костянтином Вінніком. Обережно на кризі. Розставте широко руки і наповзаючими такими рухами наповзайте грудьми на кригу. Рятувальники нагадують криворіжцям правила поведінки на водоймах. Для ментального здоров'я родини. Знаходити ресурс, щоб жити далі, ресурс, щоб вірити, як ми, наприклад, у повернення нашого чоловіка і тата. У місті запровадили серію акцій для сімей військових за участю практичних психологів. Жінка-легенда. По всьому світу, щоб гриміла наша Україна знову. Сьогодні з 97-м днем народження привітали визволительку Кривого Рогу Валентину Погорілову. Сьогодні криворіжці попрощалися з захисником України Костянтином Вінніком. Він загинув у 45 років на Донецькому напрямку. Сьогодні в останню путь земляки провели Костянтина Вінніка. Він з жовтня минулого року боронив Україну, бив ворога на Донецькому напрямку. Принциповий, чесний, великий патріот. Так кажуть про рідну людину близькі. Він завжди був настроєний патріотично. Завжди в нього були такі думки. Він завжди був відповідальним, завжди на любу прохання, він завжди готовий був прийти допомогти. Веселий, хороший хлопчик, навчався хорошо, в інституті вчився в Горному, працював на ArcelorMittal. Ну, що за нього скажеш, як він хороша дитина був у матері, хороші діти і воїн хороший. Костянтин Віннік був штурмовиком-снайпером. Захищав свою країну мужньо і віддано до останнього подиху. 4 січня його життя обірвалося в бою поблизу Кліщіївки. Дуже сумно, що такі молоді хлопці, які дійсно створюють нашу гордість, гордість нашої нації, але вони повинні віддати своє життя за те, щоб наші діти, наші онуки жили в нашій щасливій великій Україні. Дуже сумно буде без нього. Дуже сумно. Будемо пам'ятати, сумувати за ним. І будемо розуміти, що він не зря віддав своє життя. Все-таки наша Україна буде вільною. Попрощалися з криворізьким бійцем на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день. Надзвичайники попереджають, на водоймах Кривого Рогу безпечної криги немає, тож виходити на неї не можна. Для людей, які попри застереження вирушають на водойми, рятувальники нагадують правила поводження на кризі. Найнебезпечніша крига – перша та остання, кажуть рятувальники. Вона тонка і не витримує ваги навіть дитини. Наразі у Кривому Розі крижаний покрив є лише на прибережній лінії водойм. Тим часом лід – велика спокуса для дітей. Тому саме батькам найперше застереження рятувальників. Постійно потрібно обговорювати ситуацію вдома батькам, тому що діти повинні розуміти, що заборонено категорично вихід дітей на водойму взимку без супроводу дорослих. За прогнозами синоптиків, морозні дні у нашому регіоні ще будуть. Ймовірно, і крига на річках теж. І рибалки скористаються шансом вийти на лід. Для них є важлива інформація. Безпечною вважається товща криги від 5 до 7 сантиметрів до однієї особи. Якщо це група людей, 10-12 сантиметрів товща криги. Якщо зорово з'ясувати, яка це безпечна крига, то це або синього кольору, або зеленуватого кольору. Якщо ви бачите, що на водоймі просто білого кольору крига, вона навпаки небезпечна, вона тонка. Навіть на товстій кризі перебувати скупчено в одному місці людям заборонено, тож рибалкам варто розміщуватись один від одного подалі і обов'язково мати при собі інвентар, необхідний для порятунку. Однозначно з собою потрібно брати мотузку завдовжки 10-15 метрів. Якщо людина провалюється під кригу, вона може кинути сусіду, наприклад, ту ж саму мотузку і вибратися з води. Також люди, які обізнані в цій справі, вони беруть з пенопласту, оброблюють свої чемоданчики. Таким чином є також, як він, як поплавок, тримає людину на воді. Ще одна порада від рятувальників. Намагаючись рятувати людину у крижаній воді, варто мати достатньо знань про це і обов'язково повідомити про пригоду відповідні служби. Перед тим, як ви почали якісь дії рятувальні, попередьте службу порятунку 101 за номером. Скажіть фахівцям, де саме відбулася подія, де ви знаходитесь і що саме ви також плануєте йти рятувати людину. Фахівці повинні відреагувати оперативно, але також повинні розуміти, яку кількість сил та засобів відправляти для того, щоб врятувати людей. Так, люди можуть допомагати, і це потрібно робити. І у нас було не один випадок, коли небайдужі люди рятували життя людей, які тонули. Паніка та переохолодження – головна загроза у холодній воді. Усі зобов'язані знати правильний алгоритм дій у подібних ситуаціях, наголошують надзвичайники. Якщо людина провалилася під кригу, перш за все – потрібно не панікувати, максимально намагатися це зробити, не занурюватися в холодну воду з головою. Якщо ви розумієте, що у вас дуже важкий одяг стає, намагайтеся скинути з себе верхній одяг, мокрий, навіть взуття. І розставте широко руки і наповзаючими такими рухами наповзайте грудьми на кригу. Краще це робити в тому напрямку, звідки ви прийшли. Тобто ви йшли, це була безпечна крига, тому і повертатися потрібно буде саме цим шляхом. Якщо ви стали свідком і йдете рятувати, однозначно ви повідомляєте службу порятунку за номером 101, де трапилась подія і що ви також йдете рятувати, потім ви повинні зрозуміти, чи є у вас підручні якісь засоби, це можна зробити з гілки якоїсь, або, наприклад, скористатися мотузкою, ременем, сумкою власною, там, де є довга мотузка якась або ремінь, і вже поповзом по кризі, в жодному разі не бігти по кризі, а поповзом добратися до людини, яка тоне. Дуже близько не можна підповзати, тому що є ризик, що ви також можете провалитися під кригою і піти під воду. І вже допомагати людині вибратися з води. Залежно від імунітету, енергії, фізичної підготовки та витривалості людини, порятунок з ополонки займає певний час. Та його мало – від 5 до 15 хвилин. Такі правила допомоги. Та основним, наголошують рятувальники, має залишатися правило не виходити на тонкий лід. Дар'я Юськова, Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон. Цей день. У Кривому Розі запровадили серію акцій на підтримку ментального здоров'я родин військових. Один із таких заходів провели в Центрі творчості «Горицвіт». Там зібрались близько сотні дорослих і дітей з родин захисників, які нині на фронті, бійців, які перебувають у полоні, сім'ї героїв, які загинули, захищаючи Україну. Цей захід зібрав близько сотні дорослих і дітей з родин військовослужбовців, полонених та загиблих героїв. За ініціативи голови Ради оборони міста Кривого Рогу продовжується реалізація проєкту впровадження психологічної допомоги, одним із яких є сьогоднішня наша акція. Наша акція присвячена підвищенню рівня ментального здоров'я родин військовослужбовців. В нашому місті це вже серія таких акцій, і ми її розпочали з минулого року. Сьогодні командою досвідчених фахівців створена програма цієї акції, і ми працюємо у співпраці з народними майстринями міського палацу дитячої та юнацької творчості «Горицвіт». Сьогодні наші учасники матимуть можливість прийняти участь у 6 майстер-класах, 5 з яких представляють практичні психологи і 6 – народні майстрині «Горицвіту». Для учасників організували майстер-класи від практичних психологів та майстринь народного мистецтва. Мета – покращення ментального здоров'я і підвищення рівня стресостійкості. Ми будемо виготовляти із нашими дітками та дорослими ляльку-мотанку, але вона буде не звичайна, а антистресова, тому що всередині неї будуть знаходитись трави і аромамасла, які арт-терапевтичні і вони допомагають в подоланні стресу і переживань і поліпшують наш стан емоційного здоров'я. Також є аеробіка для мозку, нейрографіка, також є різноманітні у нас вироби, ми будемо робити із пластиліну, із підручних матеріалів, саме природних. Матеріали дуже цікаві, креативні, і діти, і дорослі побачать, як можна їх використовувати, і потім можуть застосовувати уже в своєму дозвіллі. Тут ми задіюємо дві півкулі наших, працюємо обома руками. Треба побудувати лінію одного кольору одночасно, тобто треба таким чином взяти, перекладати, щоб у нас вийшла одна лінія одного кольору. Людмила Потомахіна представляє локацію «Тіло в дії». Мета даної локації – трішечки розвантажити наш фізичний стан, адже всі емоції, які переживаємо ми з вами, вони проходять саме через наше тіло. І дуже важливо і дітям, і дорослим відчувати своє тіло і допомагати своєму емоційному стану проходити екологічно, тобто не шкодити ні собі, ні оточуючим, пропускати ці емоції через себе. Саме на нашій локації наші учасники, незалежно від віку, зможуть сьогодні отримати позитивні емоції, розслабити свої м'язи саме через його напруження. Ми будемо напружувати м'язи, але це буде дуже весело і дуже комфортно. Марина – дружина військовополоненого. Прийшла сюди разом з донькою. Каже, не кожна родина має можливість відвідати психологічний інтенсив в іншому місті. Такі заходи допомагають нам знаходити ресурс, щоб жити далі, ресурс, щоб вірити, як ми, наприклад, у повернення нашого чоловіка і тата, ресурс, щоб дбати про себе і щоб відновлювати своє психічне здоров'я. Дуже вдячна Раді оборони міста, міському палацу дитячо-юнацької творчості, психологам закладів освіти і Центру професійного розвитку медичних працівників. Хочемо трішечки відволіктися і розслабитися, забути про те, що відбувається в нашому житті. Щось зробити руками, поспілкуватися один з одним. Це дуже важливо сьогодні. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день. У Кривому Розі з днем народження сьогодні привітали Валентину Погорілову, легендарну жінку, учасницю бойових дій Другої світової війни. Валентині Іванівні 97, і вона остання в строю серед земляків-визволителів нашого міста. 15 січня легендарній криворожанці Валентині Погоріловій виповнилось 97 років. Іменинницю привітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Попри поважний вік та проблеми із здоров'ям, жінка добре пам'ятає минуле і ділиться спогадами про своє життя, про вкрадену війною юність, фронтові дороги Другої світової. Їх Валентина Погорілова пройшла операційною медсестрою у складі військового шпиталю. І тоді, і зараз ворожі удари нищать її рідний Ізюмський район. Валентина Іванівна цікавилась подробицями про сучасне життя Кривого Рогу у непростих умовах. Визволителька Кривого Рогу знає про хід сучасної війни, союзників України і подвиг військових на фронті. У свій день народження Валентина Погорілова звернулась до земляків з побажаннями якнайшвидшого закінчення війни та відбудови країни. Щоб скоріше настав для нашої молодежі світлий день, день прекращення от этого военного ада російського. Щоб ми, наша Україна, забалакали рідною мовою своєю на весь світ і доказали, що ми мирні, люди працьовиті, талантливі, заботливі, любимо свою землю. І любимо людей, завжди привітаємо ті, які до нас з відкритою душою, і ми до них. Ми нікому не бажаємо зла. Наша Україна іскон віков, вона боролася тільки за свободу, боролася за любов волі для людей. По всьому світу, щоб гриміла наша Україна знову. Оце я й побажаю молодіжі. Валентина Погорілова для нашого покоління є прикладом мужності і стійкості, сказав Юрій Вілкул. Саме такі люди, як іменинниця, навчили сучасників, як захищати найдорожче – своїх дітей і рідну землю. Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день. Криворізькі волонтери продовжують допомагати військовим на передовій. Серед нагальних потреб захисників сьогодні – окопні свічки. Нову партію допомоги готує для відправки на фронт благодійний фонд «Сундучок». Детальніше у сюжеті. Благодійний фонд «Сундучок» діє в місті понад 7 років. Допомагає одягом людям, які цього потребують. З початку Великої війни волонтери розширили свою діяльність. Зараз виготовляють окопні свічки для захисників. Близько 10 тисяч вже відправили для потреб військових. Цю зиму ми почали знову виробляти свічки, певно, десь зробили вже близько 3000 штук, плюс-мінус. От намотаних близько 1000. Переважно робимо ось такі маленькі, от з-під кошачого корму. От така свічка горить близько 3–3,5 годин. Підігріти чай, підсушити речі і трохи зігрітись у холодному окопі. Таку користь може принести звичайна бляшанка, якщо її перетворити на джерело тепла. Технологія виготовлення свічок проста. Спочатку треба нарізати картон такими полосочками. Так, крутиться. Ну, фітіля, і чайничок на печку поставити, розтопити парафін, залити, і свічка готова. Просимо людей, щоб донатили. Відправляємо хлопцям напереду. Так що прошу всіх допомоги, щоб нам допомагали. Ми робимо все від душі. Нашим захисникам низький уклін. Окопні свічки на фронті дуже затребувані. Іноді це єдине джерело тепла для бійців узимку. У благодійній організації закликають городян допомагати матеріалами для виготовлення свічок. Відправляємо на напрямки першої лінії, і Херсонське, і Запорізьке, і на Харківську область. Дуже багато запитів, потрошку збираємо кошти на парафін. Хлопці кажуть, що для них це велика допомога і просять, звертаються постійно. Так що, якщо постійно звертаються, значить це дуже необхідно. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день. Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Душі криниця. Тут дивовижно розквітає українська культура в найрізноманітніших проявах. У Кривому Розі підбили підсумки 27-го відкритого мистецького конкурсу фестивалю. Жива легенда Кривбасу. Це хроніка життя видаючогося чоловіка. У місті презентували чергову збірку із серії «Життя відомих криворіжців». Кращі спортсмени року. Нужно много работать, щоб підтверджувати цей статус. У топ-переліку представників олімпійських видів спорту – криворізька борчиня Анастасія Польська. У Палаці культури «Південний» підбили підсумки 27-го відкритого фестивалю конкурсу «Душі криниця». У мистецькому святі взяли участь понад 400 учасників. На великому гала-концерті фестивалю побувала Вікторія Добровольська. Петро Андрійчук вже понад 20 років очолює мистецьку раду фестивалю «Душі криниця». Говорить, за цей час Кривий Ріг став для нього рідним. Це дивовижний конгломерат. Це не тільки промисловий гігант, але ще й духовний і мистецький. Тут дивовижно розквітає українська культура в найрізноманітніших проявах. Це місто стало вже моїм. Я пишаюся тим, що я маю відзнаку міста 3-го ступеня. Ми прослухали майже 100 номерів. Це найрізноманітніші форми співу. Це хори, ансамблі, великі ансамблі і малі ансамблі, дуети, тріо, квартети, солісти. А також цьогоріч були і інструменталісти. Журі розповідають, учасники фестивалю – це колективи і виконавці з Кривого Рогу та інших міст і районів. 80% номерів були представлені наживо, решта – в онлайн-режимі. За 27 років фестиваль «Душі Криниця» став одним із символів творчості всієї України, не лише Криворіжжя чи Дніпропетровської області. Зараз в цьому фестивалі беруть участь понад 400 учасників. І це результат того, що міська влада, Рада оборони приділяє дуже велику увагу розвитку культури. Незважаючи на складні часи, на війну, не закрито жодного палацу культури, музичної чи художньої школи. Робимо все, щоб люди мали можливість розвиватися і давати свою творчість, тому що все, що ми робимо, воно йде звідси, від нашої душі, душі Криниці, які зараз проходять, в тому числі, як наш фестиваль. У фойє Палацу культури виставка декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва. На сцені відомі колективи. Серед них оркестр народних інструментів «Палітра» і зразковий театральний колектив «Крок» з 10-ї музичної школи. «Палітра» – це два інструментальних твори. Сучасний український композитор Саратський Коломийка і українська народна пісня «Марічка». А театральний колектив «Крок» представляє таку композицію «Розколяда». Це дуже така цікава композиція автентичних колядок з віншуваннями в традиціях. Тому я думаю, що наш глядач буде дуже задоволений, тому що впевнені, що ще такого не чули і не бачили. В цьому році, 24 серпня, ми подорожували до Фінляндії, до міста Еспо, нашого побратиму. 24 серпня в Хельсінкі на Сенатській площі наш колектив «Крок» виконував українську пісню, народну, старовинну, роди Боже. Прославляли Україну, прославляли наше місто. Мистецька рада нагородила лауреатів та переможців фестивалю. Володарем гран-прі став народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Жартівниці». Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день. Криворіжці Кирило Дрюмов та Дар'я Смирська – президентські стипендіати у сфері театрального мистецтва. Поспілкувався з юними талантами наш Михайло Бистров. Дар'я та Кирило – випускники театральної студії «Лицедії» Палацу дитячої та юнацької творчості Центрально-міського району. Смирська Дар'я і Дрюмов Кирило займались більше 10 років в нашій студії. Це дуже старанні були дітлахи. Не все зразу вдавалося, поступово. Спочатку якісь тренінги, якісь невеличкі ролі. Потім вони поступово зростали, розквітали. Почалися дуже серйозні конкурси. Більше як 10 творчих років репетицій, виступів, фестивалів та численних перемог. Талант обдарованих криворіжців оцінений на рівні держави. Я брав участь у багатьох конкурсах міжнародних, всеукраїнських, обласних, також міських. Це все подавав, як грамоти, знову ж таки, підтвердження того, що я брав участь. 23 грудня 2023 року за наказом президента я отримав президентську стипендію. Це було для мене так трошки неочікувано, бо я тоді сидів у гуртожитку, готувався до сесії, і мені дзвонить мій керівник, каже: "От подивись, ти отримав президентську стипендію". У цьому році я отримала президентську стипендію за здобування перших 2 місця і гран-прі у номінації «Художнє слово і акторська майстерність». Я дуже-дуже дякую Люсі Михайлівні Мотрюк, Хорушко Людмилі Іванівні, Андрію Олександровичу і Вероніці Петровні за те, що вони в нас дуже багато вклали чого. За ці 11 років я не знаю, я якось розкрилась, і, знаєте, я пишаюсь собою. Для мене це велике досягнення. Михайло Бустров, Валерія Косигіна. Цей день. Жива легенда Кривбасу або непересічна постать. Чергова збірка у співавторстві Давида Кана та Олександра Степаненка поповнила серію документально-публіцистичних оповідей «Життя відомих криворіжців». Детальніше в нашому сюжеті. Серія «Життя знаменитих криворіжців» – літературна гордість і спадщина міста. Чільне місце відтепер в ній займає і постать Павла Гіля. Працелюб-звитяжець, новатор, колишній бригадир екскаваторників Центрального ГЗК. Такими не тільки запам'ятали цю неординарну людину криворіжці. Взагалі цікава біографія в людини. Простий хлопець сільський, закінчив сільськогосподарське училище трактористом, потрапив на цілину, працював там. Дуже любив співати, самодіяльність у нього такий, він в компанії завжди, мені поталанило бути знайомим з ним, такий веселий, ну, справжній українець. Це, скажімо так, непересічна постать, тому що ця людина, будучи депутатом Верховної Ради Радянського Союзу ще, дуже багато зробила для Кривого Рогу. Завдяки йому прискорили будівництво швидкісного трамваю, Гутовський до нього звертався, тому що одна справа, коли голова міськвиконкому кудись ходить, а інша справа, коли народний депутат. Першим автором книги «Жива легенда Кривбасу» або «Непересічна постать» був Давид Кан. Та, уходячи в вічність, відомий криворізький літератор та журналіст не встиг завершити свою справу. Це зробив його учень Олександр Степаненко. Каже, підхопити авторство збірки було справою не з легких. Багато матеріалів десь пропали. Довелося знаходити ветеранів ЦИГОКа, ну, слава Богу, дуже допоміг ЦИГОК, музей. Вони допомогли зібрати фотографії. Тобто була проведена робота над тим, щоб це встановити. Ну і подяка ЦИГОКу за фінансування, за допомогу, за те, що вийшла книжка про їхнього героя, про людину, на прикладі якої треба навчати нашу молодь, щоб вони знали, хто створював наші підприємства, хто їх доводив до такого стану, що вони гриміли на весь світ. Роман Кан одним із перших прочитав завершений матеріал. Каже, це було заповітом його рідного старшого брата. У команді, що долучилась до випуску книги, Роман Ісайович виконував роль редактора. Олександр Васильович вдихнув друге дихання в цю книжку. Він її відшліфував, він надав їй динамічності, а дуже вдалі піддобрані світлини тільки збагатили зміст. Презентація книги відбулася у благодійній організації «Хесед Хана». Тут зібралася творча інтелігенція міста та пересічні відвідувачі, аби поспілкуватися з автором та надихнутися його творчістю. Понад 170 сторінок документально-публіцистичної оповіді – черговий внесок місцевих письменників у серію «Життя знаменитих криворіжців». Ця книга цікава тим, що во-первых, это хроника жизни выдающегося человека. Во-вторых, для нашей общины эта книга важна, что один из авторов активный участник был нашей общины, выдающийся, тоже легендарный человек, выдающийся журналист, публицист и писатель Давид Исаевич Кан. И вот тут уже интерес прикован. Александр Васильевич – это лучший ученик Давида Исаевича. И вот такой тандем сделал эту книгу просто шикарной. Зная, как Александр Васильевич так скрупулезно относится, выбирает и слова, и фото, это просто бомба. Нині Олександр Степаненко продовжує збирати фольклор, працює над історичним літописом про Чорногорку і має чимало амбітних планів, аби здивувати свого читача. Серед задумок земляка – збірка «Нечиста сила». Вона увійде до іншої місцевої серії «Криворізька історична спадщина». Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день. Вихованка ДЮСШ №2, майстер спорту України з вільної боротьби Анастасія Польська за підсумками 2023 року увійшла до десятки кращих представників олімпійських видів спорту. Про досягнення борчині у нашому сюжеті. Анастасія Польська протягом останніх років стабільно виборює призові місця на престижних національних та міжнародних змаганнях. Не став винятком і 2023 рік. Этот год был достаточно трудным в связи с разными обстоятельствами. Мы тренировались и получили некоторые результаты в этом году. Первое место на чемпионате Украины U17 по возрасту и второе место на Combat Games. Аби досягти таких результатів, доводилося багато працювати, адже на такому рівні слабких суперників не буває, каже спортсменка. Тренувалися ми кожен день, працювали, трудно було і на чемпионате Украины и на всемирных играх. Противники разные. Анастасія 3 роки поспіль входить до міського топ-переліку кращих спортсменів року. Таке визнання надихає і зобов'язує виборювати медалі вищого гатунку. Це приємно, але для цього потрібно багато працювати, щоб підтверджувати цей статус все время. Плани на цей рік у Анастасії амбітні – боротися за першість на престижних змаганнях. Першим ділом – це чемпіонат України Ю-20, до якого ми усердно готуємося. І, якщо дасть Бог, я держу победу, то це чемпіонат Європи. Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день. Такими були міські новини. Зустрінемось у цій студії завтра у звичній порі. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.